Ти зовжуть корабеньке є, ой, не койра, но не доброй. Не койра, но на доброй, не будем ней молодой. Мне молодое не своє батько, не свой батько, чуже оймець. Не свой батько, чужая мати, ехой кладуть мій, не познав спить. Кладуть мій, не познесенько, де буде мій, не ранесень. Вставай, не вехно чуже дети, Боже товарищ не вогонь. Же товарищ не вогонь, як косари, кей недоброй. Косари, кей недоброй, я те не вихно спешком. Я молоденька злекнулася, ох, де те кранень, кось хопілась. Ще товарить не вганяли, як косари, кене косей. Косари, кене косели, моя секро, хочерте зносей. Я думаю, не треба. Нормально. Я нахожу уже у песни есть, в песне слов не выкинешь, я кажет. Да. Трофимовна, скажите, коли ласка, там есть такий радок про перед тим, як косари на Дуброву, що там про товарик? Товари, то скот, корову. Все. У нас звали товар на вогоні, то вогон. Товар на вигоні, все. Товар. А то я думаю, ну що ж такое все? Добре, товар на вигоні, все. Зрозуміло. Як я співала, я того теж нівну, да зато переночувала, а не ко мне Іра з Мінська, каже, то Іра з Мінська дзвонить. Що то за затоп? Ми переписуємо, да я знаю, що, а я не знаю, як я його, а вже тепер чуть-чуть не переночувала, а туди, коли затоп переночувала.